Вітаю всіх, хто дивиться нас на телеканалі «Вітер». Я нагадую, що ми працюємо практично з перших днів війни, намагаємося розповідати вам те, що вас цікавить. До речі, як завжди, хочу нагадати, що ви можете здійснювати запит, аби отримати саме ту інформацію, в якій ви відчуваєте потребу. Сьогодні будемо говорити про те, як ми переживаємо те, що відбувається навколо нас. І у нас в студії фахівець, це клінічний психолог, психотерапевт Ольга Володимирівна Сахно. Доброго дня. Доброго дня. Дякую вам за можливість спілкуватися. Сьогодні я одразу скажу, що коли ми починали наш марафон з перших днів, ми теж запрошували до себе в студію психологів і питали в них, як нам бути в цьому гострому стресі. Тому що, ну, мені здається, що таких речей не переживав ще жоден з нас. Є якісь персональні штуки, які ти переживаєш, а є якісь, ну, загальні речі, і люди, які перебувають одномоментно в стресі, вони, мені здається, і один на одного відповідним чином впливають. Але це були перші дні і гострі реакції. Сьогодні це вже четвертий місяць, і ми перебуваємо постійній напрузі. Я можу говорити про себе, так, але я думаю, що я не виключення. І от сьогодні хотілося б поговорити з вами про те, як почувається, як реагує психіка людини на тривалий стрес, затяжний. І що нам робити, аби допомогти собі? І які реакції можна вважати нормальними, а які вже мають тебе насторожити, і ти маєш звернутися вже по допомогу до фахівця, або принаймні з кимось про це поговорити. Найперше питання. Чи можна вважати 4 місяці війни затяжним стресом, стресовою ситуацією? Так, звичайно, ми вже 4 місяці у війні, і це вже не гострий стрес, це вже затяжна стресова реакція людини на те, що відбувається в країні з нами. І ми маємо завжди 3 реакції на гострий стрес. Це бігти, замирати чи битися. Ну, наприклад, в мене була реакція більше бігти. Спочатку війни я збирала, розбирала так звану тривожну валізку, чи бігала бомбосховища, розгрібала і навіть не почувала втоми. Ось в цьому і є перша стадія розвинення гострого стресу. За нею йде друга стадія, це стадія опору, коли вже всі резервні механізми в нас використані, і організм вже діє на акумуляторах так званих. І остання, третя стадія – це стадія знесилення. Це ось коли і виникає хронічна втома, хронічний стрес. Які його прояви? Прояви його такі – це апатія, це зневірення в себе, це самотність, це почуття того, що я нічого не можу вдіяти, і те, що я не знаходжу підтримки в собі, щоб далі рухатися, щоб далі щось робити. Але, звичайно, в нас є можливість запобігти цим хронічному стресу, цій безпорадності і адаптуватися до стресу, який є. Що можемо ми робити? От ви сказали, що 3 реакції. Хтось завмер, вичікував, що буде для того, щоб ухвалювати рішення. Хтось біг і розчищав, наприклад, підвали, не знаю, жарив пиріжки, шукав плитоноски і так далі, так далі. Хтось відверто взяв зброю до руки, пішов бити. Серед моїх, до речі, знайомих є люди, від яких я такого не чекала. Ну, я не думала, що ці люди можуть бути настільки войовничими. Загострила війна якісь речі, мабуть, в людях. От. Але сьогодні, як які реакції мають, якщо раніше це було як бій, замрі, біги, то що сьогодні це має бути? Якщо ми кажемо про сьогодні, то перше, що ми робимо і що робить наш мозок, це він сканує реальність на уявну чи реальну загрозу. Але і потім виникають в нас вже реакції. І перше, що ми повинні зробити, це сканувати себе. Ну, є зараз для мене загроза? Ні чи так. Потім сканувати, які емоції я відчуваю сьогодні. Що це? Сум, печаль, роздратованість, агресія чи будь-що інше. Коли ми вже ідентифікували собі ці емоції, починаємо їх контрольований вихід. Вихід може бути просто в тому, що ми записуємо ці емоції на листку папері. А після того, як ми їх записали, вже буде легше з ними розбиратися. Ми можемо починати розбиратися, що я можу робити з цим.
І потрібно зрозуміти, що ми можемо робити щось корисне і важливе для себе. І, звичайно, тримати в голові, що немає людини всесильної, є десь обмеженість наших можливостей. Потім ми можемо пригадати, коли я проходила цей стрес. Чи якщо я не проходила такий великий стрес, може хтось із моїх знайомих чи близьких проходив. Що вони робили? Як вони діяли? Ми можемо будувати позитивний образ нашого майбутнього. Тому що якщо людина розуміє, в чому сенс її життя, вона може зробити будь-які наступні дії в своєму житті. Я є та, у якої є війна в країні. Я не є війною. Це коли ми розділяємо, що я – захворювання чи ракова пухлина, чи я та людина, у якої це є, щоб не ставати жертвами цього. І є такий вислів у Ніцше, який часто цитував Франкл у своїй книзі «В пошуках справжнього сенсу», записки психолога, до речі, він був в таборі. І його вислів такий, що якщо людина знає, навіщо, вона може перебороти майже будь-яке як. Це наріжний камінь в особистості. Ну, і щоб проілюструвати, Настя, я вас запитаю, а навіщо ваше? Яке воно? Як воно звучить? Дитина моя – ключова мотивація. У мене має бути завтра, для того, щоб завтра було в неї, для того, щоб вона не боялась. Я готова зробити все, щоб не боялася вона. Так, так. Моє завтра – це те ж саме. Це завтра майбутнє мого сина, моєї сім'ї, моє. Я хочу побачити, якби це пафосно не звучало, що моя країна переможе. Що я хочу побачити майбутнє своїх співвітчизників. І це головне, навіщо, на яке має відповісти кожна людина. Про як подвійність таку нашої реальності. Угу. Ми є територією, на якій, дякувати Богу, русня не бродила. І хлопцям ЗСУ. Але війна дуже близько. І от що робити з емоцією, коли ти з одного боку хочеш жити повноцінним життям? Я хочу до перукаря, я хочу до косметолога, я хочу в кіно, там іще кудись. Mm-hmm. Але з іншого боку, я думаю, як ти собі можеш дозволити подібне в той час, коли буквально там за кількасот кілометрів люди не мають найнеобхіднішого. Хлопці mm-hmm. гинуть під кулями. І от як бути з цим? Чи нормальне це бажання? Mm-hmm. повноцінного життя, скажімо так, довоєнного чи безвоєнного, угу. поруч із тим, що, особливо, мені здається, гостро це відчувається, там, скажімо, можливо, в великих містах Києві, Одесі, де там трапляється, що ПВО спрацьовує, да, і люди все-таки в стресі, потім вони видихають і знову продовжують жити. Чи нормально це, як з цим бути? Дуже класно, що ти задаєш, ви задаєте це питання, тому що для мене і взагалі в психології нормальні бажання, нормальні емоції, почуття не існує. Нормальне те, що відчуваю я. Якщо я скажу, що я зараз відчуваю ненависть, нормальне це почуття чи ні? Ну, да, нормальне, тому що я ненавиджу ворогів України, я ненавиджу ті, що зіпсували моє життя. І взагалі кожна людина має право на свої бажання, свої почуття. Не працює сором і провина у військовий час, тому що провина – це страх зробити щось не те. Це страх осуду з боку оточуючих. Такий гріх чи страх, що мене накажуть. В цьому є завжди така гіпотеза. Це моя гіпотеза. Правильно чи це неправильно. Але це тільки гіпотеза. В страху є завжди заморожений сором. Мені соромно може бути взагалі мати будь-яке бажання. Не тільки там ходити в кав'ярню чи пити каву, а взагалі там доглядати за собою. Mm-hmm. Чи є це нормально, чи ні, вирішує людина свої бажання. Mm-hmm. І саме головне – себе запитати. А я винна в тому, що я хочу пити каву? Чи я не винна? Ну ось. Mm-hmm. Прочитала статтю недавно. Жінка поділилася нею, яка спостерігала картину, коли це була столиця, Київ, кафе, гучна якась там гулянка.
і вона зустрічає свою знайому, яка з Маріуполя мусила виїхати, вивезла з собою дітей, а чоловіка більше в неї немає, тому що він був військовослужбовцем. І вона каже, я собі уявила, як вона має почуватися в цій, ну, в цьому контрасті. І розмірковує ця людина, автор цієї статті, що я пам'ятаю, як моя мама була паліативною хворою, і як я прийшла в кафе з подругою, вибігла там на 15 чи 20 хвилин для того, щоб вона постійно біля мами перебувала, вибігла, щоб вдихнути-видихнути, там за мамою наглядає хтось. І поруч там якась була гулянка. І навіть їх попросили, типу, до столу, а вона тихенько відповіла чоловіку, ви знаєте, зараз, ну, якби мені точно не до цього, тому що в мене тут така життєва історія. І вона каже, вони не просто притишили свою, ну, цю зустріч, да, а вони навіть там пересіли десь подалі. І вона це називає повагою до почуттів інших. Чи є сьогодні сенс, з вашої точки зору, заборонити, ну, скажімо там, гучні гуляння, або гучну музику, або те, що може травмувати ще більше людей, які, ну, яких війна заділа серйозніше, ніж нас з вами? Є таке поняття, як ретравматизація. Тобто людина отримала травму від якоїсь події чи від якоїсь ситуації, а потім є те, що буде нагадувати їй про цю травму. Ми не можемо передбачити все, що людину може налякати чи може спровокувати цю ретравматизацію. Іноді може зробити травму те, що є просто хлопок. Шумний. І тоді людина пригадує, є у свідомості, як це було, і це нагадує, наприклад, там якийсь взрив. Тому, ну, взагалі, я вважаю, що можна зробити свій вибір по тому, що себе відноситися з повагою до інших людей. Ну, звичайно, там якісь гучні пляски та пісні зараз, ну, для мене недоречні, незрозумілі. Оля Володимирівна, чи звертаються до вас за допомогою люди, які постраждали від війни, чи то, скажімо, зазнали там серйозних страждань, я зараз кажу про території, які були окупованими, чи, можливо, навіть ті, хто мешкають на відносно мирній території, але складніше переймаються, переживають глибше, ніж там інші в силу того, що, ну, інакше людина влаштована. Побільшало такого запиту? І ще одне питання. Чи, в принципі, як ви гадаєте, держава Україна з її там медичними послугами, чи то приватними, чи то державними, здатна сьогодні задовольнити оцей попит суспільства? Бо мені здається, що він потрошку, ну, як наростає. Це не як було 10 років тому. Вже сьогодні люди визнають, що так, треба ходити до фахівця і давати ради собі, не тільки, скажімо, до стоматолога, а й до психотерапевта в тому числі. Так от, чи держава Україна сьогодні здатна забезпечити цю гарячу, гостру потреби? Ну, почну з першого запитання про того, чи зросла потреба в допомозі психологів, фахівців. Так, зросла. Але це було навіть в гострій фазі, коли ми працювали на волонтерських дуже багато лініях і телефонували люди, наприклад, там з Харкова чи Маріуполя, і вони шукали цю підтримку. І дуже цікаво те, що війна змінює іноді тим, кому, у кого були розлади, якісь неврози, невротичні реакції, вони, наприклад, навпаки, починають більше себе почувати впевнено. А люди, які не відчували цих розладів, чи впадають в те, що ми називаємо тим самим хронічним стресом. Так буває. Про допомогу. Зараз нас дуже багато навчають західні тренера. Є дуже багато вебінарів для українських фахівців, які стикнулися з травмами та кризами під час війни. І це дуже важливо проходити ці навчання, щоб допомагати людям. В нас в області є обласна психіатрична лікарня, там є фахівці, є шпиталь, туди можна звертатися за допомогою. Чи люди сьогодні розуміють, що треба йти по допомогу? Чи це моя така, моє враження, ілюзія, бо там в колі моїх знайомих там люди вже розуміються і навіть звертаються по таку підтримку? Загалом соціум уже готовий
розуміти, що треба звернутися по допомогу, воно не пройде само. Або, скажімо, там розмова на кухні з приятелькою, подругою, да, вона не поможе, а часом навіть погіршить ситуацію. Я вважаю, що воно почалося не тільки під час війни, воно почалося вже давно, коли ми почали розуміти, що щоб своє життя налагодити, щоб воно стало більш гармонійним, щоб ми отримали задоволення від свого життя, то потрібно звертатися до спеціалістів. І зараз, да, так, дійсно, телефонують, наприклад, в мене були там клієнти з Миколаївської області, коли побачили, що у дитини є якісь незвичні реакції. До того не було. Дитина хоче спати зі світлом, чи там їй сняться жахи, то тоді вони звертаються. Да, є, є звернення. Це обнадіє. Я дякую вам за розмову сьогодні. А нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися з Ольгою Сахно, клінічним психологом, психотерапевтом. Говорили про те, як подбати про себе. Тому що, як відомо, корабель тоді може затонути, коли вода в ньому, а не коли вона зовні. Відчувайте себе, давайте собі ради. Якщо відчуваєте, що потрібна допомога, то звертайтеся по неї. Будьте здорові і нехай буде тихо над нашими головами. Все буде Україна. Обов'язково. Дякую.